Новини з болот. Дрон, який впав в центрі Самари, навіть трошки змінив на краще вигляд самого міста. А наступна пісня присвячується найкращим помічникам наших воїнів, а саме дронам, від яких орки і в прямому, і в переносному сенсі обсе**ться. Ой, сиділи дикі орки на Херсонщині у полі без штанів, бо наїлись дикі орки непомитих і незрілих кавунів. Вітер руський дух розносить, в орків сльози покотилися з очей. Пахне в полі, як удома, рідний запах їх будинків і речей. Тут летіли наші дрони, наші гуси повертались навесні. Не побачили тих орків, непомітно з висоти лайно в лайні. Підлетіли близько дрони, загуділи, наче бджоли у гаю. Налякалися зазранці і потребу тричі справили свою. З голим задом бігли орки, їжаків перелякали у поля. Та знайшов всіх тепловізор, як то кажуть, по гарячих їх слідах. Влучно били наші дрони, розліталися кінцівки й голова. Збільшили склад особовий, було 8 орків, стало 32. Тут прибігли ці орки, бо своїх у них не прийнято бросати. В першу чергу сняли берці, бо не прийнято в них нові видавати. Знову дрони позлітали, навесні потрібно ж землю удобряти. Щоб цих дронів було більше, ти на дрони, друже, кожен день до нас. Єдиний пас.